Генсек НАТО Марк Рюте під час зустрічі з очільницею уряду Італії Джорджою Мелоні заявив, що спільна мета для союзників по альянсу – справедливий мир для України. Київський правитель готовить новий план. Перемоги или чего еще не уточняется. Спільною метою залишається створення найкращих можливих умов для справедливого миру, а також координуюча роль, яку НАТО може і повинен відігравати з цієї точки зору, щоб допомогти Україні дивитись в майбутнє, зазначила Мелоні. За її словами, Італія завжди робила свою частину роботи. Ми прийшли до нового пакету військової допомоги, який, як завжди, зосереджується, зокрема, на системах ППО, що означає в першу чергу захист цивільного населення. І це не враховуючи підтримки, яку Італія продовжує надавати загалом Збройним силам України. А глава НАТО Рюте наголосив на важливості швидше зміцнювати промислові можливості Альянсу для підтримки України. Ми, безумовно, на правильному шляху, надаючи наші 40 мільярдів доларів підтримки та військової допомоги Україні у 2024 році. І ми будемо продовжувати бути на боці України, тому що боротьба України – це боротьба усіх нас, наголосив генсек НАТО. То що треба нам зараз освоїти українцям, нашим лідерам, передусім і дипломатам, щоб на достойному рівні вести комунікацію з максимальною користю для нашої країни? А якщо ми маємо вже встановили контакти з командою, з оточенням Трампа, мається на увазі 2 тижні тому, 2 місяці тому, а якщо ми зізвонилися зараз з ними, а не тільки з самим президентом Трампом, і поздоровили, а вони з приємністю відповіли, то значить ми на вірному шляху. Якщо цього всього нема, то побудувати це буде дуже важко. А коли ти будуєш відносини з претендентом, він тебе любить. Коли ти пробуєш будувати відносини з переможцем, то він тебе не бачить. Так що через якийсь час і невдовзі ми почуємо, що саме, який у нас заділ, які у нас справи. Не випадково Трамп в своїй короткій промові, яку він проголосив ще до того, як офіційно обрався президентом, сказав, що він покінчить з усіма війнами. А отже, українська війна, агресія Росії проти України, вона видима, вона очевидна і вона, мабуть, найбільш відома зараз в світі. І отже, починати Трампу доведеться з неї. Так що нам чекати недовго. Пане Андрію, а ви, скажімо так, ті експерти, які більш цинічно оцінюють майбутні глобальні зміни і стосунки, зводять це, я зараз так трошки спрощу, але зводять це своєрідним торгами і пропозиціями Трампу, який вміє і любить вести економічні стосунки і війни. І, ну, скажімо так, підсумовуючи в сухому залишку такий торг, що Трампу більше сподобається? Трамп Тауер в Москва-Сіті? Чи доступ до українських надр, які своєчасно запропонували і натякнули Вашингтону? Який із підкупів спрацює? Бачите, він може і хоче. Але що ж в нього вийде? Справа в тому, що ми знаємо про з попереднього президентства Трампа, що він хотів замиритися з Північною Кореєю. Нічого не. Ми також знаємо, що він свого часу скасував дуже вигідний для Сполучених Штатів договір про тихоокеанську вільну торгівлю. І до цього часу американці вигрібають результати цього невдалого рішення. Ми знаємо, що Трамп виходив з кліматичної угоди, а потім Сполучені Штати знову в неї війшли, і вони з цього мають прибуток, а не збитки. Тобто не обов'язково рішення Трампа є а. вірними, б. незворотними. Щодо, так би мовити, дивідендів України в даному випадку. Ну що додасть хмарочос Трампа в Москві? Символ? Йому важливіше мати такий хмарочос в Бейджині, в Пекіні. Ну і в Делі теж непогано.
Там зараз вирішується доля майбутнього майбутніх торговельних режимів світових, а саме в цьому багатство Америки. Америка торгує з Європою на 700 злишком мільярдів доларів. Чи зможе щороку, чи зможе Трамп поламати цю торгівлю? І не зможе, і не схоче. Йому не дозволять це його донори фінансові. Америка торгує з Китаєм, як би там не було, теж приблизно на таку ж суму, трошки меншу. Чи зможе він тут змінити багато що? Так, коригувати ЄС, але не суттєво. Щодо України, то наші корисні копалини насправді дрібні. Будемо реалістами, літій у нас є, але це не той літій, який в, скажімо, в Чилі чи в деяких африканських країнах. Це зовсім не та кількість літіїв. Щось іще подібне. Україна була дуже багато на газ того часу, але за часи СССР все це викачало. Тобто, добре, що ми закинули ідею, давайте розробляти це все разом. Чи спрацює ця ідея аж на такому рівні, щоб Трамп забув про вагомість корисних копалин в Російській Федерації? Мабуть, ні. Будемо реалістами. Америка зацікавлена в тому, щоб війна припинилася в Європі, їй це не потрібно. Америка зацікавлена в тому, щоб Росія послабла, для того, щоб нарешті в Росії з'явилася альтернативна точка зору, чи треба класти всі яйця в пекінський кошик. І Америка зацікавлена в тому, щоб на її стороні виступили азійські держави, щоб вона могла протистояти Китаю. Яка тут роль України? Незначна, але вона є. Повторюю, дуже велике значення має існування чи не існування приватного психологічного контакту з близьким оточенням Трампа, з його дітьми, з його дружинами, з його знайомими і тими, хто його підтримував найбільше на цих виборах, хто зробив найбільше для цих виборів. Ці люди будуть керувати державним апаратом Америки найближчі 4 роки. Якщо ці контакти є і вони спрацюють, то тоді не такий страшний Трамп. Пане Андрію, а це нам через океан, здається, все, що взявши контроль в двох палатах, ну, в Сенаті, і, в принципі, виглядає так, що і в Палаті представників також такий самий буде результат. В Україні це все і нагадує, ось є президент і ось є його монобільшість. Але воно ж так не буде працювати. Чи може бути поламана інституційна система в Штатах, яка завжди базувалась на системі противаг і стримувань? Повідомили про обрання Трампа. Ну, майже обрання. І що сталося? Піднявся курс американського долара. І суттєво. Америка живе своєю економікою. Америка могутня своєю економікою. І тому будь-які рішення, які буде приймати Трамп і його оточення, вони все-таки будуть виходити з економічних інтересів Америки. Можливо, не обов'язково маленького американця, як говорив свого часу один з українських президентів. Можливо, великих корпорацій насамперед. Але все-таки американських корпорацій і американських американців. В Україні сталося інакше. В Україні обрана монобільшість не була пов'язана з економікою, а була пов'язана з інтересами керувати країною, мати владу. На жаль. І зараз це, так би мовити, поступово, на четвертому році чи на п'ятому вже перебування цієї команди, це розуміння приходить. Але повільно і все-таки недостатньо. І це ми бачили на останніх корупційних скандалах, які відкривалися. Тому Америка не буде сліпо кидатися в ідеологічні інтереси, а буде рахувати і Трамп, який є бізнесменом насамперед, саме тому він будує свої Трамп Тауерс,
буде калькулювати, звідки прийде прибуток. Якщо він прийде від захисту інтересів України, то знову ж таки повторю, це зовсім непогано. А баланс сил у світі зміниться в тому сенсі, що деякі країни, де дуже боялися Трампа, стануть, це європейські країни, стануть більше уваги присвячувати європейському проєкту і будуть зближуватися. І це для нас добре, тому що основна європейська тусовка, скажімо так, хоче Україну в Європейському Союзі, і вона буде полегшувати нам цей шлях, а ми, якщо не будемо дурні, будемо розумно це використовувати.